Управління державного казначейства у Полтавській області було створено 1 грудня 1995 року. Тоді її очолила Софія Івченко. Виникла нагальна потреба у створенні якогось органу, який би прослідковував і від комерційних банків, бо це проходила доба, на наступну добу на 10-ту ранку тільки державному банку перераховувалися кошти, аж потім Міністерство фінансів могло розподіляти по регіонах, виконувати свою функцію згідно закону. Казначейство України – повноправний учасник бюджетного процесу, який забезпечує якісне управління, бухгалтерський облік та аналіз системи державних фінансів. Поряд із забезпеченням руху коштів ми виконуємо функції попереднього контролю за їх витрачанням, а також складання звітності про їх використання. Казначейство є на сьогодні інструментом еволюційного розвитку фінансової системи держави і водночас об'єктом такого розвитку. Знаєте, що багато було проблем з казначейством, але все-таки завдяки наполегливій роботі і самого казначейства, і нашого обласного відділення проблеми були вирішено. Цей рік, звичайно, набагато кращий. І я думаю, що казначейство і надалі буде виконувати свою державницьку функцію для регулювання державних коштів і для забезпечення нашої галузі промисловості. З нагоди 20-річчя Державної казначейської служби кращим фахівцям вручили грамоти та цінні подарунки.